вітаю, вітаю, щастя і здоров'я я обом бажаю. І шлам доріжкою, та й збирала листя, перше моє слово, та вам Боже щастя. А як ви будете в парися любити, то за то вас будь Бог благословити. Вітаю вас, молодята, на білім тарелі, щоб вися любив, як в небі ангели. Дарую вам, мої діти, дарую, дарую, дайте біле личко, най вас поцілую.